Турнір з міні-футболу «Залізний кубок» проводять на стадіоні одного із вишів Тернополя. Грають 12 команд з різних силових структур, зокрема нацгвардійці, поліцейські та рятувальники Тернопільщини. Першими на футбольне поле вийшли команди Національної гвардії України та обласного терцентру комплектування та соцпідтримки. У цьому поєдинку перемагають нацгвардійці. Була проведена перша гра. Задоволені, більш ніж задоволені, перемогли 4-1. В принципі, грали всі добре. Підготовку пройшли добру для всіх змагань, відповідно, бажаний результат на лице. Футбольний турнір присвятили пам'яті героїв України, каже гравець команди обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Петро Омелян. Гра була дуже цікава, видовищна. Я думаю, що рахунок не головне, головне, що ми приймаємо участь, маємо таку можливість. Всім військовослужбовцям зараз важко психологічно. І саме такі заходи, які організовуються, спортивні, культурні, вони дають свою психологічну розгрузку і, відповідно, більшу ефективність виконання завдань. Турнір з міні-футболу «Залізний кубок» у Тернополі проводять вперше, розповідає співорганізатор Андрій Підлужний. За його словами, хочуть зробити змагання щорічними, щоб вшанувати героїв, які загинули, захищаючи Україну. Звернулися військовики, вони мотивували це тим, що можна було б зробити саме для силового блоку, тому що іноді за результатами інших турнірів ми бачили, що військовики не можуть супротив правильний дати, тому що в них немає сталого складу, вони не мають, тому що постійні ротації відправляють бійців на передову і тому подібне, і вони не можуть протистояти цивільним футболістам. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.